Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас». Вилівщині у ДТП загинуло подружжя киян. Трагічна автопригода трапилась вчора по обіді на автодорозі Київ-Чоп, де легковий Рено Кенго виїхав на зустрічну смугу руху і зіткнувся з вантажівкою МАН. Поблизу села Ситне Радивилівського району 41-річний киянин, водій автомобіля Рено Кенго, з невідомих поки причин виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з вантажним автомобілем МАН під керуванням 33-річного мешканця Львівської області. У нас ДТП. Водій та 39-річна пасажирка Рено Кенго загинули на місці. Кермувальник вантажівки тілесних ушкоджень не отримав. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілих, відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Слідчі встановлюють усі обставини автопригоди. Автомобілі доставлені на територію місцевого відділу поліції для проведення експертиз. Ще одне життя обірвалось на трасі Київ-Чоп, тільки вже у Рівненському районі двома днями раніше. 56-річний житель Волиді, водій автомобіля МАН, рухаючись у напрямку Львова, здійснив наїзд на чоловіка, який перетинав проїзну частину дороги у невстановленому місці. Від отриманих травм пішохід помер на місці пригоди. Загиблим виявився 29-річний житель Кривого Рогу, який упродовж останніх кількох років мешкав на Рівненщині. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочато досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. На Рівненщині податківці знайшли підпільний цех з виготовлення алкоголю. Зокрема, було проведено 3 обшуки, під час яких припинено діяльність підпільного цеху з незаконного виробництва елітних алкогольних напоїв під брендами відомих марок з використанням обладнання, яке забезпечує їх масове виробництво. Загалом вилучено більше 1000 літрів спирту, понад 2,6 тисяч літрів алкогольних напоїв, обладнання, ємності, харчові добавки та ароматизатори вартістю більше 1 мільйона гривень. Наразі тривають слідчі дії. Рівненські патрульні допомогли своїм львівським колегам розшукати та зупинити крадений Lexus. З міста Стрий викрадена автівка в'їхала на територію Рівненської області, де її вже чекали місцеві патрульні поліцейські. Патрульна поліція Рівного отримала орієнтування і о 3:46 автомобіль вже перетнув пост нашої області і не зупинився на вимогу. Патрульні Львова передали екіпажу з Рівного, що автомобіль рухається в їхньому напрямку. Рівненські патрульні зробили штучну перешкоду в русі за допомогою вантажівки. Переслідуваний, помітивши затор, розвернувся і поїхав знову в напрямку Львова. На певний час автомобіль Lexus зник з поля зору патрульних. При обстеженні прилеглих територій патрульні Рівного помітили у полі світлові сигнали автомобіля при натискання гальм. Кросовер їхав з вимкненими фарами. Інспектори почали переслідування протяжністю 1 кілометр бездоріжжям. Невідомий, відірвавшись, залишив автомобіль і втік. Патрульні не виявили водія, викликали слідчих та забезпечили охорону місця події до їхнього приїзду. 22 вересня у гуртожитку Острозької академії у місті Острог сталася пожежа. Там горіла замкнута кімната на 3-му поверсі гуртожитку, в якій проживають 3 студентів Національного університету Острозька академія. Черговим караулом було проведено евакуацію 42 студентів гуртожитку, відключено електроенергію та подано ствол на гасіння пожежі. Пожежу було ліквідовано менш ніж за півгодини. Вогнем пошкоджено постіль та речі домашнього вжитку. На Березніщині затримано гастролерів з Житомирщини, що знімали порчу. Днями у селі Антонівка 3 аферистів запевнили жінку в наведеній на неї порчі, за зняття якої попросили 500 гривень. Далі ж за ритуал благополуччя в сім'ї шахраї наказали жінці винести їм на ганок усі гроші, які були вдома, а це 7 тисяч гривень. Господині наказали залишитись в оселі, адже процедура потребує усамітнення. Коли жінка зрозуміла, що це аферисти, ті вже від'їжджали від будинку. Поліцейські встановили осіб, причетних до вчиненого кримінального правопорушення. Ними виявились подружжя 52 та 57 років та їхня 49-річна знайома, усі жителі Житомирської області. За фактом шахрайства розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України.
Вчора ввечері у центрі Рівного чоловіки трощили автівки. Близько 11-ї вечора до поліції звернувся водій, який повідомив, що невідомі особи пошкодили його автомобіль та продовжують нищити інші автомобілі в центрі міста. Коли патрульні прибули на місце події, поблизу органного залу, то виявили Volkswagen Caddy з пошкодженим лівим дзеркалом. 26-річний заявник повідомив, що зломисник, який пошкодив його автомобіль, також наніс йому тілесні ушкодження. За деякий час на місце події приїхав ще один водій, автомобіль якого постраждав від хуліганських дій, у нього було розбите лобове скло. Патрульні оперативно затримали порушників спокою. Дії чоловіків підпадали під хуліганство, тому патрульні викликали слідчих, яким і передали дебоширів. 40-річного, 39-річного громадяна слідували, доставили у відділок поліції, відділку, де на 39-річного зломисника складали адмінпротоколи за появу громадського місця у п'яному вигляді, за дрібне хуліганство, за злісну непокору законному розпорядженню або вимозі поліцейського. Він продовжував поводитись зухвало, не виконував закони вимоги поліцейських припинити правопорушення, нецензурно висловлювався, навіть наніс удар ногою в область гомілки правої ноги одному з інспекторів. До правопорушника застосували фізичну силу у вигляді покладання на землю. Правоохоронець після отримання удару тілесних ушкоджень, на щастя, не отримав, від медичної допомоги відмовився. Далі з зловмисниками будуть спілкуватись слідчі. Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас». Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.